Доброго вечора. У прямому ефірі, як кожного буднього дня, програма «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні в гостях у нашої студії заступник Миколаївського міського голови Олександр Валерійович Садиков. Я вас вітаю. Доброго дня. Тема нашої сьогоднішньої розмови, буквально кілька днів тому з'явилася і знов загострилася, це вимоги миколаївських перевізників, власників маршрутних таксі щодо чергового підвищення тарифів. Вони кажуть, що давно назріло, люди, мабуть, в більшості своїй або в переважній більшості не задоволені, і це зрозуміло. Всі, хто нас дивиться, може до нас звернутися із запитаннями, побажаннями, пропозиціями. За телефоном студії 47-74-72, ви будете періодично бачити його на ваших екранах, 47-74-72. Олександр Валерійович, ця тема і тепер вже проблема, в принципі, у сфері вашої відповідальності. Ну, буквально пара хвилин, якщо спочатку можете сказати, чи дійсно ця проблема, чи необхідність назріла, наскільки це сьогодні актуально? Об'єктивно актуально. Ще раз добрий вечір всім зрителям. Я хотів би підчеркнути перше. На должності я нахожусь всього лише кілька днів. Второе, это действительно проблема, которая существует. Директора компании перевозчиков пришли на комиссию транспортную и буквально выставили требования о том, что перезрело уже время для поднятия тарифов. Аргументы их понятны, они оперируют, что все в стране подорожало. Газ подорожал, электроэнергия подорожала, бензин мы видим, как дорожает, поэтому автоматом должны произойти подорожание и проезда, тарифа на проезд. Они мне передали бумагу, в которой излагают как бы свою аналитику, свое видение проблемы. И я вам всю бумагу зачитывать не буду, но конец этой бумаги звучит следующим образом. Згідно з методикою розрахунку тарифів на послуги пасажирського автомобільного транспорту, яка передбачає оновлення рухомого складу та рентабельність на рівні 10%, тариф на сьогодні повинен складати 10-12 гривень за перевезення одного пасажира. Це одне мнення. Друге мнення – наши экономисты горосполкома рассчитали, что с 2015 года, после последнего изменения тарифа, минимальная заработная плата была 1218, сейчас 3723. Процент взрастания 206%. В тарифе зарплата занимает 22% или в нынешнем тарифе 4 гривны 88 копеек. Если умножить это на 206%, значит на сегодняшний день это должно быть гривна 68. Топливо на тот момент, когда пересматривался тариф, было 26 гривен, сегодня 30, до 32 доходит гривен. Это рост более 20%, відсоток в тарифе 43%. На сегодняшний день это 1 гривна 72 копейки, при пересмотре... Ну, загалом. Да, загалом, если говорить о том, какой должен быть тариф, по видению, может быть тариф, по видению наших экономистов, 6 гривен 4 копейки. Ну, видите, есть два абсолютно полярно разных мнения. За нашим досвідом, ці 4 копійки будуть не до 6 гривень округляти, а до 60, а то й більше. Ви знаєте, давайте не спішіть. От ми сьогодні вже бачили приход активістів на ісполком, всі були перевозбуждені, що сьогодні вже хтось щось збирається піднімати і так далі. Перше. Исполняющий обязанности главы горсовета, мэр, исполняющий обязанности мэр города Татьяна Викторовна Казакова сказала, что все будет происходить в законный способ. А поднятие тарифа – это регуляторный акт. Для того, чтобы регуляторный акт состоялся и был вынесен на обсуждение исполкома, это еще не значит, что исполком примет это решение, должна произойти процедура. То есть основа в этой процедуре – это общественное слушание.
Естественно, два вот этих полярных мнения. Ми до цього обов'язково до процедурних питань повернемось, тому що у нас ще багато часу попереду. Два вот этих полярных мнения, которые отличаются очень сильно. И есть еще третье, кстати, мнение, это мнение наших граждан, что повышать не надо. И я с ними тоже могу согласиться в том плане, люди говорят, у нас претензия к качеству, у нас претензия к времени между подачей транспорта. И каждую сторону мы должны, выслушать и принять единственное правильное решение. Основная задача власти – это не допустить транспортного коллапса в городе. Я не знаю, что лучше, поднимать тарифы или ожидать по 3 часа транспорт, как это, если вы помните, в 90-е годы, когда транспорт практически вообще прекратил ходить. Именно тогда и заложилась вот та система, которая действует сегодня, когда выпустили на улице все, что только ездило, и у нас 80-90% рынка перевозок занимают частные компании, которые, наверное, в том числе могут пытаться диктовать власти, там, повышать тарифы. Всегда должна быть альтернатива. Ми ще пройдемося обов'язково по цих тезах, у нас ще є час, а зараз я хочу запропонувати відеосюжет, котрий теж так доволі стисло, але по основних позиціях проходиться і відштовхуються наші кореспонденти від власне події сьогоднішнього засідання виконкому, на якому очікували, але так марно очікували, не цього разу, трошки пізніше буде розглядатися це питання, але в сюжеті є основні позиції, будь ласка. Ще до початку засідання виконкому почали збиратися активісти, серед них і Кирило Хомяков. Разом з однодумцями вже 2 роки вивчає пасажиропотік та навіть зробив свої підрахунки. Хлопець наполягає на створенні у місті комунального підприємства, з яким водії маршруток укладали договори напряму. Средняя стоимость порядка 3 гривен 55 копеек. Это учитывая тот факт, что отсутствует фактор так называемой, как мы их сейчас говорим, фирмы-прослойки. Натомість перевізники в один голос твердять, нинішній тариф замалий. Якщо його не підняти, транспорт просто стане. На момент останнього підняття тарифу ціни на топливо були в районі 16 гривень. Зараз в районі 30 гривень. Якщо будь-який чоловік візьме методику, вона є в свободному доступі в інтернеті, пересчитає по ньому, то вона составить від 9 до 11 гривень, в залежності від длини маршруту і в залежності від виду топлива, потребляючого транспортне средство. Міські чиновники інформацію про підняття тарифів спростовують. Для того, щоб розглянути питання підняття тарифів, необхідно спочатку офіційне звернення перевозчиків з розрахунками по цим тарифам. Звернень офіційних від перевозчиків не було, розрахунків вони не предоставляли. Якщо офіційне звернення від перевізників буде, у відділі цін Департаменту економічного розвитку перевірять їх розрахунки. Якщо об'єктивні, підготують проєкт рішення виконкому міськради та узгодять з відповідними службами. Ця паперова процедура триватиме щонайменше місяць. Ну і одразу перше запитання. Оце із чим до вас прийшли перевізники, це ще не офіційне звернення? Ні, це поки предварительні їх розчети, які ми обсуждали. Понимаете, мы еще раз, власть чувствует, что проблема есть. Власть обязана на это реагировать и будет реагировать. Мнения разнятся, мы будем их изучать. Я хотел бы добавить к тому, что только что сказали, что кроме, как сказали, паперовой работы, будет еще работа с общественными организациями, с профсоюзными организациями. Мы хотим найти консенсус между перевозчиками и теми, кто получает эти услуги гражданами города Николаева. Власть со своей стороны должна что-то делать для того, чтобы подобных ситуаций, как мы сейчас имеем, не было. Для этого мы четко понимаем, что есть альтернатив, вернее, нету. Есть один путь. Это развитие собственного коммунального транспорта. Процент, доля коммунального транспорта городского в общем объеме перевозок должна составлять не менее 50%. Тогда... А сегодня у нас? А у нас сегодня порядка 10%. Тогда... И це главным чином трамваи и троллейбусы? Да, конечно. А автобусы уже немає коммунальных? Нет, коммунальных автобусов. По 2 гривни бегали еще, уже немає? Нет, уже нет.
Вот буквально я шел сюда, сейчас на одном из интернет-ресурсов появилась информация. Естественно, этот вопрос интересует многих, в том числе корреспондентов. Они обратились к губернатору нашей области. И Алексей Юрьевич дал свое видение о том, что надо развивать коммунальный транспорт, надо в срочном порядке закупать подвижной состав. И этим горсовет и я как заместитель по транспорту ежедневно сейчас занимаемся. Я уверен, что мы ситуацию сможем изменить до конца этого года. И люди это увидят реально. Ну так, можливо, не зовсім до вас запитання, тим не менше, якщо ви в курсі, що досі заважало збільшити частку комунального транспорту? Нічого. Ну, можливо, це комусь було невигідно? Ви знаєте, за два роки, які пробув у власті предыдущий міський голова, ситуацію реально можна було змінити кардинально. Ну, можна було і до того. Можно было и до того, но вы знаете, на выборы все шли с некими обещаниями, рассказами о том, что завтра реально станет лучше. Обсуждая там попередников, но у нас это очень популярная традиция. Я бы не хотел сейчас скатываться в обсуждение, что было. Давайте мы видим... Добре, що необхідно зробити для того, щоб тепер збільшити їх частку? Для нас не секрет, зрозуміло, на рівні чуток і припущень зазвичай. Але що ця система, яка у нас склалася, вона вигідна тим, хто тримає ці маршрути, так, грубо кажучи. Вигідна тим, хто збирає гроші, не враховані, не обраховані, тобто невідомо, принаймні громадськості достеменно, про які там йдеться гроші. Але всі розуміють, що доволі великі. Вы знаете, я не хочу быть адвокатом у перевозчиков, для того, чтобы меня не заподозрили в лоббировании, в заинтересованности. Я еще раз говорю, есть проблема, мы ее должны решать, и мы ее решать будем. Почему не меняли, не знаю, почему не меняли. Не хочу обсуждать, почему не меняли. Когда ситуация изменится, она изменится в этом году. Вы ее все увидите. Сейчас на окончательной стадии переговоры с двумя международными банками по получению кредита и окончены переговоры с украинским банком по получению кредита. В результате мы должны получить плюс к нашему подвижному составу порядка 100-150 единиц техники. Современной, не бэушной, а современной техники. Это будут порядка 50 троллейбусов и порядка 50-100 автобусов. Уже цього року? Да. Автобусы ну, средней и великой мискости? Мы не сможем всю партию в 150, нам ни одно предприятие сейчас не поставит, но получать технику мы начнем, по моим расчетам, но во всяком случае мы будем делать все для того, чтобы это было как можно быстрее. По моим расчетам, это будет октябрь-ноябрь месяц. Это приход первой техники. К сожалению, существующие тендерные процедуры, они очень сильно затягивают эти процессы. Тем более, что мы находимся в тендере международном по закупке этой техники. Претендовать на поставку техники в город Николаев могут все иностранные фирмы. Мы изучаем сейчас плюсы и минусы тех или иных компаний, которые производят автобусы. Автобусы будут большие, 9-метровые, 12-метровые. Троллейбусы будут 12-метровые. Коли ця техніка, ну зараз про автобуси йдеться, бо електротранс, я сподіваюся, буде дешевше. Коли ці автобуси вийдуть на міські маршрути, яким може бути тариф? А ви розумієте, тариф буде такий, як рішить депутатський корпус і ісполком горсовета. Якщо ми будемо розуміти, що нам треба, що наші громадяни страдають від високого тарифу, там, ну, предположим, мы сейчас предполагаем. Там, в 5... Можливо, они до того момента уже страдатимуть від нового тарифу на наші нынешние маршрутки. Посмотрим. Вот если они страдают от тарифа 5-6 гривен, то вполне возможно, что мы будем наш городской транспорт по существующей цене запускать в 3 гривны. А решта, если это будет необходимо, субсидии из бюджета?
Естественно, это наше коммунальное предприятие, которое, если оно по экономике не будет тянуть этот тариф, естественно, добавлять мы должны из нашего бюджета. Это деньги громады, и они будут таким образом распределяться на благо громады. Ну, якщо дійсно така кількість транспорту комунального зайде в місто, то навіть складно уявити, що буде із всім тим, що сьогодні. Я могу вам розказати своє видіння. Я ще, як тільки у нас доля буде в районі 50%, далі ми від перевозчиків будемо требувати глобального оновлення їх транспорту, і вони повинні стати маршрутными такси, то есть транспортными средствами с повышенной комфортностью. Опять вернемся воспоминаниями в Советский Союз. Я жил на ЮТЗ, ездил во вторую школу через весь город. 5 копеек стоил автобус, 20 копеек стоило такси, ну, в маршрутное такси. Но в маршрутное такси ты садился, там ну, запрещено было стоять, но разница значительная, как мы понимаем. То же самое должны получить наши граждане от коммерческих перевозчиков. Ну, монополия, она завжди, в принципе, все так подрівнює. Є невеличкий, навіть не сюжетик, а такий фрагмент. Один з миколаївців відзняв. Такого, в принципе, відео досить багато в інтернеті. Недаремно зараз ми, Олександр Валерійович, згадав про те, що за новими вимогами буде і комфорт вимагатися, і технічний стан відповідний, до чого зараз все ж таки складно дійти. Невеличкий такий ролик, далі продовжимо. Мабуть, подібне бачили багато з миколаївців, і якщо дійсно ця схема, про яку ви сказали, щойно буде реалізована, це може бути плюс. А по інших містах у вас немає інформації, хоча б в середньому по частці комунального і приватного транспорту? Ну, орієнтовно. Ви знаєте, міста, які навіть знаходяться рядом з нами, вони далеко ушли в процессе оновления своего подвижного состава, я имею в виду коммунального подвижного состава. В некоторых городах процент коммунального транспорта доходит до 80%, это город Винница. Ну, если я скажу вам цифру, что интервал движения общественного транспорта в Виннице превосходит даже европейские нормативы, он меньше минуты, то, конечно, николаевцев это очень сильно... А если про автобусы, чи троллейбусы, трамваи? Это про весь транспорт. В среднем? Да, вот вы стоите на остановке, и где-то в течение минуты к вам подходит необходимый транспорт. Конечно, ну, нам до этого далеко, но стремиться к положенным 4 минутам интервала мы обязаны. И ну, у нас есть выходцы из Винницы и Винниччины, которые уже, в принципе, могли бы как-то всему и восприятие. Ну, к сожалению, пока этого не случилось. Еще раз говорю, у нас есть четкое понимание, что делать. У нас есть четкая дорожная карта, когда что должно произойти. В ближайшее время, ну, наверное, в процессе вот этих общественных слушаний, власть должна более подробно рассказать, что мы собираемся делать, как мы это видим. Перевозчики должны, в том числе и власти, и общественности, доказать, показать существующее как бы, положение дел с экономикой. Если у общественников есть какие-то свои расчеты и предложения, естественно, мы должны их выслушать. И совместно мы должны принять единственно правильное решение, которое позволит горожанам передвигаться по городу. Как улучшить качество, как сдерживать цены, я сказал, приобретением коммунального транспорта, и этим мы занимаемся 18 часов в день. Я хочу пробігтися по кількох містах України. Ну, в принципі, коливається ціна на проїзд у маршрутних таксі. Ну, кажуть, начебто, в Северодонецьку 3 гривні, в середньому від 4 до 8. 8 – це ну, деякі маршрути по Києву бігають з такою вартістю.
Решта 5, 6, 7 гривень. І бажання підняти тариф, воно буквально от з початку року у багатьох містах проявляється. Буквально днями зросла вартість у Києві тепер від 5 до 7 і 8 на деяких маршрутах. У Чернівцях маршрутники вимагають підняти вартість з 4 до 5, колеги, але трошки скромніше, ніж в Миколаєві. В Одесі на 2 гривні подорожчав з 15 січня, з 5 гривень до 7, тепер в Одесі 7 гривень проїзд. В Полтаві теж з початку року до 5 гривень подорожчав. А ось цікава думка на сайтах Дніпра. Високий тариф на проїзд у маршрутках Дніпра, тепер 6 гривень, пояснюють тим, що в місті курсує багато автобусів, які дублюють один одного, що знижує прибуток перевізників. Отак повідомляють у місцевій мерії. В Луцьку перевізники також наполягають на підвищенні вартості з 4 в середньому до 5 гривень. А в Тернополі впроваджується, ну вже кілька місяців впроваджується, така система, електронна система оплати. І однією з причин її впровадження стало бажання маршрутників до подальшого підвищення вартості проїзду. Ну і ще один плюс, ще два плюси від того, що впроваджується електронна система, це те, що водії не матимуть контакту з готівкою, тобто гроші проходитимуть повз них. І водночас стануть відомі реальні обсяги пасажироперевезень. Здійснюватимуть платіж у Тернополі з допомогою картки тернополянина. Подібно, між іншим, картку вже запровадили у Вознесенську на двох маршрутах. Є така штука навіть у нас, але ще не надто поширена. Я хотів би зараз запропонувати ще один відеосюжет, у нас не так багато часу залишається. Проте, ну, в принципі, з того ж таки переліку, чому миколаївці обурюються нашими маршрутниками. Багато є ще роликів, як вони порушують правила дорожнього руху, правила безпеки. А приблизно два місяці тому тут у нас в студії, ще в ефірі «Гарячої лінії», був тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу безпеки державного руху управління патрульної поліції в місті Миколаєві Денис Котеньов. І коли я звернувся до нього з проблемою, котру ми буквально щодня спостерігаємо біля нашої студії, ось що він сказав. Будь ласка, послухаємо. Користуючись, так мовити, можливістю, буквально ось спуститися від нашої телерадіокомпанії, зупинка, так називається, зупинка «Центральний ринок». Маршрутки зупиняються безпосередньо на повороті, перекривають його, там, здається, і знаку немає зупинки. Наскільки це законно? 10 метрів пішохідного переходу, правильно встановлена зупинка. А якщо зупинка просто перекривається заїзд, поворот, це як? Нормально? Ні, це не нормально, це нонсенс, такого не повинно бути. На деякий ми вас запросимо. Деякий час ваші колеги стояли тут недалечко від нас і ловили ті машини, які прикривали в'їзд. Але останній рік, як мінімум, їх немає. Ми відновимо цю практику, ми зрозуміли питання. Ну, а ось буквально 3 години тому я попросив нашого оператора відзняти, що ж там змінилося і чи змінилося на цій зупинці. Будь ласка. Оператор казав, що ввечері, може, холодно, машин було менше, але ми дуже часто спостерігаємо, як маршрутки вишуковуються в ряд, і виїхати або заїхати в цей провулок абсолютно неможливо. Я хотів би звернутися ще до однієї тези, яка, до речі, викладена і в методиці, я отак от стисло її виклав собі. Обов'язково при розрахунку вартості, і, напевно, це буде враховано в тих документах, які вам подадуть, і які розробляли ваші колеги з мерії, йдеться про обсяги пасажироперевезень. Як можна їх вирахувати, якщо не видаються квитки? Який може бути ще контроль? Ну, ви знаєте, некоторі водителі навіть печатають свої білети. І
Контроль установить при существующей системе крайне сложно. Еще раз повторяю, мы хотим поэтапно, первое, увеличить количество коммунального транспорта уже в этом году. Весь коммунальный транспорт, то есть трамваи, троллейбусы, автобусы, будет обеспечен системой электронного билета и учета. Мы будем четко понимать, сколько людей ездит на коммунальном транспорте. Мы будем четко понимать, сколько ездит льготных категорий, сколько, если не будет произведена монетизация льгот, то сколько мы должны будем доплачивать нашему коммунальному предприятию за услугу перевозки льготников. Что касается... Це завдяки тому, що квитки обов'язково будуть видаватися, так? Електронний білет і електронний учет. Ми працюємо паралельно над електронним білетом і над карточкою Миколаївця. И к моменту прихода первой партии техники электронный билет уже будет отработан. Оплата по QR-кодам, так называемым, ну, те, кто пользуется, знают, она в общественном транспорте коммунальном Николаевском существует, и мы занимаем в стране третье место по количеству оплат QR-кодам. В ближайшее время будут поставлены образцы опытные, для того, чтобы валидаторы, так называемые, для того, чтобы можно было по карточке оплачивать, как эта техника себя покажет в итоге. Но еще раз говорю, что весь новый коммунальный транспорт и старый в том числе будет использовать исключительно электронный билет, и мы будем иметь абсолютный контроль. Техника, которую новую мы заказываем, мы будем заказывать ее в том числе с такими устройствами, которые позволяют считывать, сколько человек зашло в транспорт, сколько вышло, сколько единовременно находится в том или ином транспортном средстве. А что касается маршрутчиков, назовем их так, я еще раз говорю, это старая система, которая существует сегодня, она должна умереть, и того, что вы показывали, то, с чем, к сожалению, сталкиваются николаевцы каждый день, должно исчезнуть. Но... Это должен быть комфортный вид транспорта. И это должно произойти достаточно быстро. Если перевозчики не будут оновлять технику, ну, наверное, тогда мы будем увеличивать долю коммунального транспорта выше 50% и предлагать комфортные условия перевозок нашим гражданам. Ну, это трошки про дальшую перспективу. От... Можливо, через тиждень, можливо, через, не знаю, через кілька днів чи два тижні. І з обґрунтуваннями вийдуть перевізники для того, щоб розглядались ці питання на засіданні міськоконкому, можливо, в якихось комісіях. Як ми можемо спиратися на їх обґрунтування, якщо невідомо, скільки реально пасажирів перевезли? У нас хвилина трошки більше залишається. Ну, мы будем опосредованно, мы примерно представляем цифру, о которой идет речь, о количестве перевезенных граждан. Мы примерно представляем, что это 320. Это разрахунки міської администрации? Да, но они очень примерные, поэтому я могу ими оперировать, что это порядка 320 тысяч в сутки. Но на чем они базируются? Я хочу закончить. На маршрутах чи взагалі? Не, взагалі. Я хочу взагалі перевезниками. Именно перевозника, на маршрутках. Коммунальная у нас отдельная есть цифра. Я хочу просто сказать что, с того, с чего начал, что я три дня как занимаюсь этими проблемами. Ну, в теме. Хотелось бы быть больше в теме и хотелось бы оперировать теми цифрами, в которых ты уверен 100%. Все решения мы будем принимать только в соответствии с законом, только после того, как мы выслушаем все стороны, пройдем определенные процедуры и какие это будут решения. Мы посмотрим, если надо поднимать, тариф будет, к сожалению, подниматься. Если обоснований для этого нет, тариф не будет подниматься. Но мы знаем на сегодняшний день 200%, что надо делать, развивать собственный коммунальный транспорт. И это уже делается. Это не перспектива там годовой давности. Опять-таки, исполняющий обязанности мэра говорила, что это год транспорта. Да, я надеюсь, что это будет год транспортного прорыва. Я вам дякую. Будемо повертатися до цієї теми, тим більше, якщо такі серйозні плани є у міської влади. Дякую вам за цю бесіду і дякую всім, хто був з нами. Побачимось. Дякую.